Друзі, вітання усім. Маю радість подивитись на таку красиву алею Троянд у нашому місті і хочу розділити цю радість разом з вами. Декотрі троянди знаю, не знаю. Ось це точно Red Intuition або Pink Intuition. Має такі красиві смужки. Дуже цікава дрібноквіткова троянда. Темно-бордова. Такі вони всі красиві, здорові. Просто трояндове різноманіття. Хоста, яку навіть ні трошки не покусали слимаки. Троянди відцвітають. Такий колір бузковий, фіолетовий. Ну, дуже красиво, коли багато-багато пурпурова квітка, лілівець, маленькі пурпурові трояндочки, ось з голубих троянд, з фіолетових таких. Серія Black Magic. Такі магічні троянди. Сильно розквітла вже. Відкрилась. Велика. Знову Black Magic. Ну, я так називаю, бо я бачила схожу. І будемо дивитися. Ви бачите, яка довга рабатка. Яка довга алея. Як воно збоку. Якось так, що людське око краще сприймає. І важко на камеру. Камера, ось така троянда з типу шипшини. Око краще сприймає, ніж ось ці супер-пупер новітні гаджети. Дуже цікаво складена квітка. Які вони високі. Здається, що це троянди із серії, я так думаю, чайно-гібридні. Букетні троянди. Здебільшого ось цей. Ось ця бордюрна, ця якась флорибунда, або також бордюрна, але висока. А ось ці такі чайно-гібридні троянди для букету. О, помпони. Але розквітають вони, також стає така класична квітка. Дуже багато ось цих бордових красунь. І подивіться, ні тлі, ні гусіні, ніякої напасті. Цвітуть, відцвітають своїм ходом. Який веселий кущ, як вона сміється своїм жовтим забарвленням всередині. І дивіться, як вона гарно виглядає. Ось тут внизу таке, як сімейство, гарно виглядає, ось це такі переливи кольорів. Така велика квітка. Вони вже давно ростуть, от крім таких недавніх посадок. Це видно, котрі посадки молоді. І вони вже добре вкорінились. Так, там туди далі ще є. Вони вже добре вкорінились, троянді треба років 4 плюс. Щоб добре вкорінитись. Тоді вона вже собі знаходить, хоча тут политі, гарна троянда, вона вже знаходить собі джерело живлення, джерело води. Ось пішли жовті. І вона дуже добре росте. Дуже часто бачимо на городах, старих покинутих городах, піонії або троянди, які гарно ростуть без догляду, без нічого. Тому що вони вже вкорінились. Так в тіні. Красиво так. Строкаті, пістряві. А ось тут дивіться, як цікаво, як вона має розводи такі. Ця розкинулась троянда.
такий абрикосовий колір всередині, абрикосова серединка, що так розквітає ось так коловидно, потім сильніше багато пелюсток і ось так вигорає, відцвітає. Листочки просто виблискують, листочки прям смарагдові такі. Дивіться, яка красива троянда. Ось, мені здається, якраз дуже гарно. Вона вже вигоріла, але дуже гарно для букету. Такий буде красивий романтичний букет. Не знаю, чи це керіо, чи як називається ця жовта. Ну, видно, що, звичайно, гібридна. У мене така була, забула, як називається. І зараз її в мене вже нема, шкода. Минулому році ще я нею любувалася, пересадила. І вона щось заумерла. У мене якось називалася троянда метелик. Згадаю, назву скажу. А тут інший зовсім склад квіток. Знімаю одним відео, навіть без пауз. Якщо дивитися, дивіться, так гарно. Вперед треба, напевно, бути вищою на рівні очей чи що. Щоб побачити ось ці всі кольори вкупі. А ця лаймова. Лимонний такий відтінок, лаймовий навіть. Ось дрібненька. Вигоріла, але тримається, тримається. І стає зовсім інші відтінки. Ось вона в бутоні, і ось вона під листочками. Біла. Вона не біла, вона така слонової кістки або молочна. Знову інтуїшн. Ціка красиня. Кущ якийсь здоровий. Ну і це якраз та версія, що кущ добре вкорінений, підживлений, политий. І не дивлячись на те, що тут дуже-дуже спека з боку шосе. Здається, багато всяких викидів з машин, але тому що для часто, коли продають рослини, то розповідають, що вони будуть добре виносити, які погодні умови. І ось якраз для міста, для шкідливих тих всіх викидів, є такі певні рослини, які добре це переносять і гарно. Гарно ростуть, і якщо цвітуть, то взагалі класно. Троянди, які вирощуються з любов'ю. Ось, яка красуня. Тут ми мусимо обійти стовп, але переривати не буду. Колір красивий такий. Помаранчевий. Навіть от хочу сказати, з чим це схожий він, а не можу сказати. Ніби як полум'я. Ну, ось тут. Ніби в небагатьох кольорах. Можна сказати, що є різноманіття кольорів троянди. Але переважно повторюється. Різні пурпурові відтінки. Ну ось воно так, це в кистях такі трояндочки. Ось цю я купувала вже Red Intuition, тому я і знаю про неї, але в мене, як завжди, пересорт. В мене вона виросла просто такою красивою бордовою квіткою. Може ще проявить себе, побачимо. І ось тут клумбочка з білими квітами. Так, конвалія, лісова папороть. І завершуємо на цих красивих квітах, на цьому кущі. Друзі, дякую всім за увагу. Дякую, що розділили мою радість прекрасного, красивого в нашому місті. Це Івано-Франківськ. Біля шосе, біля дороги, така красива посадка, доглянута.
троянд. Знімала я минулого року і ось захотіла приїхати ще цього року, як квітнуть троянди. Всім гарного дня і з вірою у перемогу живемо далі, все буде добре, все буде Україна.